міжнародні новини. Справді, ми згадали про ООН як майданчик, і Китай в своєму мирному плані про ООН згадує як майданчик вирішення таких міжнародних конфліктів. Вчора було ухвалено відповідну резолюцію. Так, вчора Генасамблея ООН ухвалила резолюцію, власне, з підтримкою української формули миру, яку пропонував Володимир Зеленський. Ця резолюція закликає зупинити бойові дії Росії, так, та вивести свої війська. Що цікаво, за резолюцію проголосували 141 країна зі 193 членів, і лише 7 проголосували проти. Називаємо, що це за країни. Звісно, це Росія, Білорусь, Сирія, КНДР, Еритрея, Нікарагуа та Малі. Дуже відомі, дуже провідні країни в світу. Недаремно Лавров їздив у Малі, в Африку, Еритрея, Малі. От бачимо, в числі цих країн багато союзників назбирав. Так, от і, власне, інші всі країни підтримували, звичайно, резолюцію. Що цікаво, Білорусь хотіла запхати свої 5 копійок і пропонувала змінити в тексті словосполучення «агресія Росії» на військові дії в Україні, а також виключити вимогу до країни-агресорки негайно вивести свої війська. Звісно, що всі ці умови відхилили, резолюцію прийняли на основі формули миру, яку запропонував Володимир Зеленський. Загалом вона передбачає там декілька таких найважливіших так пунктів. Це є прихильність ООН до суверенітету, незалежності та єдності територіальної цілісності України. Також закликає Росію повністю негайно припинити бойові дії, вивести всі війська. Закликає до повного обміну військовополоненими, також звільнити всіх незаконно отриманих осіб, які зараз перебувають на території Росії. Ми знаємо, що таких дуже багато, в тому числі дітей. А також, що дуже важливо, резолюція передбачає забезпечення відповідальності за злочини. І це також дуже важливо, адже це вже мова йде про той післявоєнний період, коли всі, хто розпочав цю жорстоку криваву війну, обов'язково мають бути покарані. І оця резолюція також на цьому наголошує. Ну, але російський представник, спеціальний представник ООН Нібензя, він, власне, сприйняв всі ці події навколо резолюції, теж, як кажуть, на Росії в штики сприйняв, так, гостро, і виступив знову з черговими своїми доволі дурними заявами, передбачуваними, про те, що весь світ навколо об'єднався, щоб Росію знищити, розділити, а на особливий формат русофобії, стан русофобії страждають нібито Польща, країни Балтії, ну, ось весь цей східний пояс НАТО, якого так боїться Путін і про який постійно нагадує. Можемо послухати цього лисого чоловіка у залі, власне, ООН, який, власне, говорить про те, що всі Росію не люблять і страждають на русофобію. И она не ограничивается маниакальным стремлением нанести России руками украинцев поражение на поле боя. Она идет гораздо дальше, в угоду самым примитивным, пещерным русофобам. Из числа поляков и прибалтов мы наблюдаем в европейских столицах и в стенах европейских институтов мероприятия на тему того, как получше расчленить и уничтожить нашу страну. Розчленіть і унічтожить. Ну, це, в принципі, нагадує певний вже план. Це дійсно з двох пунктів. В принципі, якщо ми цього плану будемо дотримуватися, то перемогу буде забезпечено. Росію, справді, треба розчленіть і унічтожить, і тоді настане спокій і рай на землі. Ми ж дійсно чекаємо цієї перемоги з величезним нетерпінням. Ми, друзі, раді, що минув рік від початку вторгнення, а ми досі тут з вами, і ми прямуємо і працюємо далі до перемоги.